Я боролись з радою не тільки тим, що протягом 3,5 років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і стають Україну в Москві. Ми допустимо цього! Ні! Ми хочемо в Таємний Союз! Ні! Ми українці, європейська нація! І ми будемо боротися за наше майбутнє! А Україна – це! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо за Ізраїлем. Що ж тут за таємні переговори? Які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича? Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спинами народу про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії. В часи сталінізму найстрашнішою теперішня банда. Тут організований сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять, ці негідники. Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То що в 37-й рік люди пропадають безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей, активістів Майдану, ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить, до виконання усіх наших вимог. Правильно? Наші вимоги чіткі, покарати нелюдські в болотах, які били наших людей, які вбили тут Майдан в крові. Революція! Слава Україні!